Літопис подій 14 століття в одній книзі. Луцький псалтир, написаний древньою церковньослов'янською мовою, надрукували у тисячі примірниках. Один подарували президенту Віктору Януковичу. Там є вказівка, саме головна вказівка, хто писав. Я многогрішний поп Іоанн з Екатерінської церкви, тобто згадується церква, храм, який був біля нашого княжого двору, мається на увазі на даному контексті, біля замку Люберта, і сьогодні навіть є ідея побудови там каплички. Перший екземпляр ми передали за це Валентину після презентації в Києві, це вже було більше 2 місяців назад. Так, це було в квітні. Президенту України. Предстоятелю нашої церкви. Предстоятелю, да, перші 2 екземпляри, предстоятелю і президенту. Ми мали 2 екземпляри, їх відразу після презентації подарували. Далі копії видання Луцького псалтиря 1384 року даруватимуть навчальним закладам і відомим волинянам. Усі охочі зможуть придбати його у місцевому храмі. Презентація книги – один із заходів на Волині до ювілею хрещення Київської Русі. Хотілося б, щоб приложити якнайбільше зусиль, щоб ось ця дата вкарбувалася в нашій історії хорошими досягненнями волинських людей, де стопами своїми ступав князь Володимир. Урочистості триватимуть кілька днів. Запланували святкове богослужіння та хресний хід вулицями міста.